Кошкоботи, льодоруб, шоломи, страховка – це все потрібно, щоб на крижаній брилі демонструвати чудеса льодолазання. Екстремальний вид спорту полягає у подоланні крутих схилів за допомогою спеціального спорядження. У спортсмена повинні бути кошкоботи, як ви бачите. Одежда може бути будь-яка, головне, щоб було удобно. Важно шлем, перчатки, ну, любые. Головне, щоб теж удобно була система страховочна. Льодові інструменти, льодоруби. І головне – це страховка. Без неї нікуди не йде. Харківські спортсмени цьогоріч отримали призові місця на світових змаганнях з льодолазання. 15-річна Вікторія Голуб стала чемпіонкою світу серед юніорів у фінському місті Оулу. Я займалася спочатку туризмом, а з туризму як-то все перейшло в скалолазання і потім в льодолазання. Ну, насправді було страшно спочатку, не по собі. А потім привикла. Вікторія Голуб здолала на шляху до перемоги 23 суперниць і отримала золоту медаль. Дівчина займається льодолазанням лише рік. Я дуже сильно переживала, як ніколи. Ну, новий стенд, нові люди, багато учасників, конкуренція велика. Харківський альпініст Валентин Ципавін став бронзовим призером фінального етапу Кубку світу з льодолазання, який проходив у американському Денвері. У змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів з більш ніж 10 країн світу. Крім цього, Сипавін – дворазовий чемпіон сходження на Еверест. Він став п'ятим харків'янином, який підкорив на вищу гору світу. Перше змагання по льодолазанню я поїхав достатньо спонтанно. Це був 2008 рік. І в 2009 році я вже участвував в першому Кубку світу по льодолазанню. І з тих пор, не вважаючи минулого сезону, я виступав, виходить, 9 повних сезонів в чемпіонатах міра. Валентин Сипавін каже, на перше змагання поїхав 25 років. Тому запевняє, розпочати спортивну кар'єру ніколи не пізно. Олена Вериковська та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».